Що ж, подруги і друзі, ми переходимо до нашої спікерки Ірина Сов'як, мама близнят-совенят. Іра розкаже про досвід виховання одразу двох маленьких діток. Це складно. У нас сьогодні буде мама, яка виховує чотирьох, але в неї буде трійнята, але це буде дещо пізніше. Іра ж розкаже про досвід двійнят. Знаєте, я колись в дитинстві завжди мріяла, щоб в мене були двійнята, а коли я вже побачила, як це, побачила маму з трійнятами, справді, десь років 16 чи 17, я подумала, що я нікого не хочу, ні двійнят, ні трійнят. Як це в тебе було? Я знаю, що Іра пережила перинатальну втрату, якщо вона буде готова поділитися досвідом перинатальної втрати, ми теж їй будемо за це вдячні. Ну, почнемо із першого питання, яке було і Валі. Як ти прийшла до материнства? Чи було це справді усвідомленим кроком, так, чи не раптовим? І яким був чи не був різким цей перехід від Іри Левіної до Іри мами? Ну, насправді, я хотіла якраз сказати, що, можливо, якби я десь років 16 зустріла маму з двійною, я би, можливо, теж не хотіла двійнят, але я їх хотіла зі школи, і от я собі їх, видно, десь набажала. От, прихід до материнства був усвідомлений, і він був усвідомлений ще більше якраз після перинатальної втрати. Тобто після того, як я втратила першу дитину, я захотіла наступну, ну, прям з більшою набагато силою, ніж я взагалі собі могла уявити. Але я разом із тим, коли діти народилися, це практично те саме, про що говорила Аля, ти готуєшся от до народження. У мене була складна вагітність, і я дуже переживала, щоб вони народилися доношеними, щоб вони задихали, щоб вони були здорові. Ну, а про те, що буде далі, як я буду з ними жити, я не думала взагалі. І дуже багато чого пішло взагалі не так, як я собі уявляла десь в своєму ідеальному світі. І я була до цього не готова. Тобто мої уявлення були зовсім нереалістичні, що цього стосується. Тобто я готувалася не стільки до материнства, а реально, от як виходить, до пологів. А те, що буде вже в материнстві, це, ну, я народжу, а там якось буде. А якось, от воно на початках і є якось. Але хочеться, щоб і життя було якісним і після народження дітей, а не лише до. Чи отримала ти ту підтримку після народження дитини, яка тобі була потрібна і справді необхідна на той час? І, можливо, чи є якась та підтримка, яку ти не отримала, а тепер розумієш, що вона була потрібна? Є таке. Я водночас отримувала її забагато, але от те, що я хочу сказати, що допомога має допомагати, а не бути в тягость. Бо іноді буває навпаки. І я дуже чітко пам'ятаю момент, коли от на мене навалилася купа людей, які готові були допомагати, але їхня допомога полягала у тому, щоб взяти у мене дитину і носити її, чи ходити з нею у візочку, чи ще щось із нею робити. А я, можливо, і через попередній досвід втрати, і через оцю важку вагітність, і 3 місяці пролежала просто в пологовому, буквально не встаючи з ліжка, я не хотіла віддавати дітей взагалі, ну, практично нікому на руки. І мені було дуже боляче і неприємно, коли моє найближче оточення цього не розуміло. Вони вважали, що я там дітей прив'яжу до себе, вони не будуть несоціалізовані. Хоч я не можу уявити, як дитина в 4, 5, 6, 8 місяців, яка їй соціалізація потрібна взагалі. Ну, тобто це поняття дуже далеке. І я тепер розумію, що допомога, ну, це теж приходить з досвідом. Якщо у мене будуть ще діти, то я буду конкретно просити. Так, ти прийшов допомогти, будь ласка, попилососі, звари їсти, а з дитиною я якось впораюся сама. Оце та допомога, якої не вистачає. А мамі, особливо на перших порах, особливо коли йдеться про проблеми з грудним вигодовуванням, мама має сісти в ліжко, обгорнутися там з дитиною і сидіти, і не думати про весь цей хатній клопіт, про це все. А коли у мами забирають дитину, я її понянчу, а ти йди там, не знаю, вікно помий, ну, то це не та допомога, якою, думаю, вчити. Тобто краще мити вікно. Да. А мама хай буде з дитиною, особливо ці перші, не знаю, півроку, напевно, це взагалі дуже-дуже ніжний час. Коли мамі треба звикнути до того, що вона мама. Вона вчиться розуміти дитину, відчувати себе і зміни в своєму тілі. Тобто це час, коли треба зануритися в себе, а не підлогу мити і гладити пеленки з двох боків. Як оцінюєш зараз свій досвід материнства? Чи щаслива ти, власне, в цій соціальній ролі матері? Я щаслива, але досвід оцінити, ну, тобто це процес.
я не можу його оцінити, яким він буде далі. Ясно, що теж, як Аля казала, це реально качелі. Тобто сьогодні ти супер щасливий, в тебе чудовий день, а завтра у дітей багато фрустрації, і ти думаєш, куди її там скласти, коли ти хочеш уже просто сама вибухнути. Тобто, в принципі, я розумію, що, напевно, ну, дуже багато зіграло те, що діти давалися мені не так легко, як я цього очікувала. Тому що, насправді, ну, думка, що може статися викидень, взагалі не приходила в мою голову. Воно стається там десь з кимось, ну, зі мною такого ніколи не станеться. І от саме через те дуже багато речей я сприймаю набагато легше. Тобто в деякий момент, коли дитина кричить, і це теж про ресурс, і ти не можеш витримати оцей крик, я просто себе зупиняю і думаю, боже, у мене одна дитина не народилася, чи хочу я зараз загресувати на цю свою дитину просто тому, що я не виспалась, не поїла, тому що в мене був важкий день. І оце мені допомагає впоратися з цим, із власними нервами якимись. Коли ти зрозуміла, що це назавжди? Напевно, я ще не зрозуміла, насправді. Я пам'ятаю момент, коли я взагалі усвідомила, що я стала мамою. Це було, коли, ну, це не було навіть коліки, напевно, але в дитини були проблеми із травленням. І я так переживала, я тоді усвідомила, що таке насправді переживати за іншу людину більше, ніж за себе. Тобто я зрозуміла, що це не просто пафосний вираз такий для підсилення якоїсь там експресії свого вислову. Оце був момент, коли я зрозуміла, що це, ну, що це є материнство. А що це назавжди, то я іноді думаю, тішу себе надією. От в дітей моїх був день народження недавно. Я собі уявила, до нас прийшла ще одна дівчинка в гості, я собі уявила, що вони сядуть за стіл гарно, у них є гарна настільна гра, і вони будуть гратися там. Ну, звісно, вони цього не робили. Вони скакали на ліжку і розносили мені хату. І тому ні. Я ще не зрозуміла, що це назавжди. Раз, у мене з питань все, в тебе є зараз час на свою розповідь. Дякую. Я, напевно, почну із того, що, про що важко говорити, але я вже про це один раз говорила умовно на публіку, і тому я можу сказати про це ще раз, це про перинатальну втрату. І хочу сказати, що тут є багато аспектів, насправді, я, мабуть, говоритиму найбільше і про це. Насправді, дуже, я завжди думала, коли це сталося, я думала, за що це мені. І це особливо важко, якщо ти, наприклад, релігійна людина. От я, наприклад, вірю в Бога, не прям так, що я не можу сказати, що я там сильно віруюча. Для мене віра і релігія – це взагалі різні речі. І я тоді відчувала от прям таку злість, ну, типу, за що мені це? Ну, я ж не така погана людина, я нікого не вбила, я стараюся нікого не ображати. Чому? І я зрозуміла, що відповіді на це питання нема і ніколи не буде. І я думала, що я там погана, бо я не здала 1500 аналізів перед тим, як завагітніти. І я там те, і я там все. Але потім з часом я почала задавати собі питання, ну, що я можу з цього винести. Якщо вже так сталося, то, можливо, я якось навчуся з цим жити і винесу із цього щось корисне. І насправді є речі, яким мене це навчило. По-перше, мене це навчило не нівелювати чужий досвід в принципі. Бо дуже багато фраз я чула, у мене сталася завмерла вагітність, тобто вагітність завмерла на 9-му тижні, а викидень сам почався на 12-му, тобто ще 3 тижні я про це не знала. От, я не буду говорити про просто варварське ставлення в ужгородській гінекології, тому що це був просто лютий треш. Я думаю, достатньо сказати, що жінка, яка буквально стікає кров'ю, а там немає навіть душу, і ти там в чайничку грієш у тазик ту воду. От, і ніхто навіть про ніяку психологічну підтримку тебе ще звинуватять в усіх бідах, що ти сама винувата. Ну, менше з тим. От, але я дуже багато чула після того, як мені казали, ой, та що там подумаєш, та то 12 тижнів, от, якщо б там дитина вже велика, коли ти відчуваєш рухи, оце да, це втрата. А це, типу, це навіть не дитина, тебе ще навіть на облік не поставили. Насправді ні. Ти ніколи не знаєш, наскільки кожна мама відчуває свою дитину, якщо їй там, не знаю, день від зачаття, чи їй 9 місяців від зачаття, чи їй 12 років. Я розумію, що кожен сприймає це по-різному, і ніколи не можна казати, ой, та що ти там розумієш, типа, ти таке не цей, це не такий біль, який би міг бути. От. І це насправді дуже вчить толерантності. Ти вчишся
те саме, те, що Аля говорила, не роздавати непроханих порад, тому що ти не був у шкірі цієї людини, ти не знаєш, що саме він проживав. Але водночас, у той період, коли я переживала після цього, у мене насправді перший, я сподіваюся, що останній раз в житті була справжня депресія. Я дуже шкодую, що я не розпізнала її вчасно. І тому я раджу всім, хто відчуває себе недобре, звертайтесь до психологів. Це не страшно, вони не кусаються. Але іноді впоратися без підтримки психолога неможливо, тому що я насправді не розуміла цього, поки у мене не почався панічний страх смерті. От я просто була зациклена, я знайшла одну родимку, все, це рак, це меланома, капець, готуйте мені гроб. Я, ну, щоб не збрехати, я була в 4 чи 5 дерматологів за тиждень. Тому що мені дерматолог подивився родинки, сказав, що все добре, а я починаю вдома думати, ага, може я недостатньо фаховий дерматолог, а може в мене там насправді рак. І от тоді я зрозуміла, що в мене реально проблеми з головою, і це травма, яку треба пропрацьовувати. І особливо важливо це стало, коли ще десь через тиждень чи два після того я дізналася, що я вагітна вдруге. І тут уже було не до жартів, тому що мені треба було якось нормалізувати свій стан, щоб вже успішно винести другу вагітність. От. Ну, це те, що стосується перинатальної втрати. Я наперед скажу, що ну, кому буде цікаво, можете ставити питання, я нормально до цього ставлюся. Ну, а далі за цим послідувала вагітність, яка була непростою, і я думаю, що дуже багато зіграло в тому, що я її доносила, це знайти лікаря, якому ти довіряєш. Тому що от після того досвіду з лікарями, який в мене був, це було дуже важко. Тому що мені здавалося, що всі лікарі хочуть мені щось зробити недобре або роблять щось недостатнє. Але нарешті диво сталося, і діти народилися. Це було непросто. Причому найгірше у лежанні у пологовому – це не сам пологовий, тому що після залізничної лікарні, де я двічі теж лежала на збережні, ну там був душ в палаті, це взагалі шикардос. От. Але найважче – це люди, які лежать поруч з тобою, тому що вони теж далеко не всі щасливо завершують свою вагітність. Зі мною лежала дівчина, у неї був такий самий термін вагітності, як і в мене, і в неї теж була двійня. Ну, просто в неї було двійня, а в мене близнюки, в неї були різнояйцеві дівчата. І вона народила їх на 26-му тижні. І вони, на жаль, померли. Одна через добу, друга через дві. І ця дівчина, тому що в мене теж була двійня, і ми лежали в одній палаті, вона приходила потім до мене, поки вона ще була там, і вона мені плакала. І це було дуже важко, тому що мені треба було дбати про свій стан. І так не дуже добре, бо в мене розкривалася шийка матки, і в мене лік ішов на дні дуже часто. І її підтримати, оце було найважче. От. І я зрозуміла, що є дуже важливий аспект, він теж потім допомагає в житті, з ким би ти не спілкувався. Вчитися абстраговуватися. Тобто я думаю, що цим мають володіти психологи дуже добре. Не все пропускати через себе, бо інакше ти можеш просто ну, з'їхати з глузду, якщо кожну проблему ти будеш проживати як свою власну. А потім, на щастя, народились діти. Я не можу сказати про якісь там конкретні лайфхаки, тому що сьогодні цей лайфхак працює, а завтра він зламався, все, його немає. От, але дуже багато речей я зрозуміла з двома дітьми дуже швидко. Тобто в мене не було часу, не знаю, що там кажуть, не знаю, прасувати пеленки образно з двох боків. Реально, я їх тиждень попрасувала, потім я забила взагалі на це прасування, тому що у мене немає часу. Найбільшим розчаруванням в моєму житті було грудне вигодовування. Тому що я була переконана, що я буду годувати грудьми і все. Ну, я щось не передбачила, що мої діти будуть спати реально по черзі. І для того, щоб після кесарського розтину це все встановити, це діти висять на тобі просто день і ніч. Тобто один заснув, ти поки йдеш в туалет, все, вже другий прокинувся, і ти вже не можеш нічого із цим зробити, і ти постійно прикладаєш то одну дитину, то другу, то одну, то другу. Ну і, на жаль, це моя травма, напевно, ще не пророблена. Я завершила грудне вигодовування дуже швидко, тому що я зрозуміла, що я просто з'їду з глузду. Можливо, ще якби цьому не передувала 3 місяці в пологовому, тобто в такій повній ізоляції, можливо, мені було б легше з дітьми бути вдома, от гніздитися, поки не налагодиться нормальне вигодовування. Але на якомусь моменті я зрозуміла, що я злюся на немовля, яке просто хоче їсти.
І я зрозуміла, що ну, я не можу більше, я перевела їх на Суміш. І це мене ну, десь, можливо, картає насправді і досі, просто я легше до цього ставлюся. І сподіваюся, що колись я себе перестану за це картати. Це була теж одна із тих речей, які я думала, що ну, це ніколи не станеться, я буду годувати грудьми і все, і це типу, не обговорюється. Ну, але, на жаль, сталося так, як сталося. І єдине, що я можу сказати зараз, що з кожним часом, я вже завершую, з кожним разом і з кожним днем, коли вони стають все доросліші, я себе зупиняю і намагаюся вже не думати про те, що от вони виростуть і стане легше, от полюбасу ще трошечки. Не стане. Вся думка, це все в нас в голові. Якщо ми навчимося по-справжньому насолоджуватися сьогоднішнім днем, да, бувають дні, коли мені це зовсім не вдається, але я вважаю, що я роблю успіхи, і мені набагато краще це вдається насолоджуватися навіть тими жахливими днями, коли вони хворіють. Ну, я намагаюся насолоджуватись тим, що в мене є зайва нагода побути з ними вдома, подивитися з ними мультфільм, ще щось. І от коли ти знаходиш цю радість справжню у кожному дні, а це дуже важливо, бо коли ти сидиш в декреті, ти перебуваєш в певній ізоляції, особливо якщо до того ти вела дуже активний спосіб життя, то це вчиться і краще розуміти себе, і краще розуміти дитину, відчувати ваші потреби. І так, в принципі, легше йти по життю, навіть коли їх двоє, ну не знаю, як там більше, я не буду зарікатись про чужий досвід, але, не знаю, це класно мати дітей. Я думаю, ми можемо перейти до питань. Яку б ти одну таку от весь свій досвід порадив мамі, яка там за 2 місяці має народити близнюків або дві, яку б їй пораду дала? Напевно, це була би порада про те, що знайти людину одну, у якої в тебе спільні погляди на батьківство. Чи це чоловік, чи це мама. Плюс-мінус обговорити це все і розподіл обов'язків робити, от коли діти народяться, в тому ключі. Ну, мені, наприклад, важливіше було бути з дітьми. Можливо, комусь важливіше буде абстраговуватися, не знаю, прибирати вдома чи сходити в магазин за покупками. Людину, реально достатньо однієї людини, але яка буде твоєю підтримкою, твоїм плечем вдень, вночі, по телефону, коли завгодно. Якщо є хоча б одна така людина, все, ну, близнюки – це не так страшно насправді, тому якби мені це в свій час пояснили, то, можливо, трошки мені було б простіше, а мені в свій час цього не вистачало. Є ще запитання? Давайте спершу ви, там що за... Як ви їх вкладаєте спати? Скільки вік ваших? 3 роки. Їм в п'ятницю виповнилось 3 роки. Як вони засинали, що ви покладаєте в бійці 2 роки? У них сон насправді дуже мінявся. Іноді вони засинали... конкретно у них є 2 ліжечка, вони присунуті в притул до нашого ліжка, тобто вони там кочують собі як хочуть. Іноді вони лягали конкретно у свої ліжка, і це становило проблему, коли ми їздили кудись, ну, тобто ми не могли нікуди з ночівлею поїхати, їм треба було спати тільки у своєму ліжечку. Але зазвичай вони засинають поруч із батьками або з кимось одним із батьків, тобто вони лягають на ліжко, ми їм там пісеньки, казочки і так далі. Дуже важливо вхопити той момент, ну, тобто, коли треба дитину вкласти спати, да, вона не хоче, хоче скакати, біситися. Ну, останнє, що в мене було, от я клала дітей спати, а вони не хотіли спати, а хотіли один одного називати «мій малюсик». І от «мій малюсик» і все, і вони починають сміятися. І я за 2 секунди пісеньку колискову про «мій малюсик», ті 2 слова просто в різних варіаціях, вони заслухалися і заснули. Тобто, ну, дуже часто для того, щоб вкласти спати, я застосовую всі свої фантазії, все, що може бути, ну, але здебільшого, тобто вони засинають в ліжку і все. Іноді на це йде 10 хвилин, іноді година, ну тут як пощастить. Там ще було питання. У вас була допомога? Про допомогу? У вас була допомога, яка ідеальні вночі? Так, мені допомагав дуже чоловік. Тобто у нас не було такого, що ти мама, там, ти встаєш вночі. Ні, ну іноді, чесно кажучи, я скажу, я халтурила. Тобто іноді я просиналася, але робила вигляд. Да, ось він там стоїть, він не дасть збрехати. Тобто я робила вигляд, що я сплю. І така, типу, я не чую, що діти там плачуть, це взагалі не мої діти.
І він жодного разу насправді не зробив мені там якесь, типу, о, ти там це. Ні, він ставав чемно. Ну, тобто, я розумію, що ну, в цьому плані мені дуже пощастило. Така допомога має бути. Можливо, в когось це буде мама, можливо, в когось це буде сестра. Мені здається, важливо, в принципі, щоб така допомога була. Тут уже як пощастить, від кого вона буде. У мене питання не так, напевно, про досвід материнства, а досвід соціалізації. Як ти оцінюєш простір довкола нас з дітьми? Наскільки тобі комфортно в місті взагалі перебувати з дітьми? Ну, якщо рахувати по шкалі від 1 до 10, то, напевно, це 3. Тому що... Тому що ну, зараз легше, діти старші, вони вже типу, пересуваються самі і можуть більш-менш на якійсь відстані нормальні ходити. Ну, до року це просто атас. Ти не можеш зайти з цим візком ні в одну аптеку. Ти не можеш зайти практично в жоден магазин. У нас був один нещасний мамадай, в якому я хоч могла дітям купити там якусь водичку просто. Все, ти далі нікуди не зайдеш, ну, ти ж не лишиш візок. Якщо це умовно одна дитина, ти її взяв на ручки і пішов, а з двома я просто, ну куди я їх складу і так далі. Тобто наш простір взагалі ніяк. Навіть ті ж дитячі стільці у кафе, тобто він зазвичай один. Ну і другу дитину куди я маю на голову собі посадити. Ну, зараз трошки простіше, зараз от електрони їздять. Вони почали їздити, коли мені їх вже, по суті, не треба було. Ну, насправді, ми з дітьми часто любимо, тому що ну, це великий синій автобус, це любов всього життя. Але до того, тобто, ну, я не могла потрапити ніяк в інший кінець міста, тому що ще й візок дуже часто в багажник таксі не влізає. Причому, насправді, візок влізає в нормальні таксі, але в нас тоді ще не було служб таксі, а там вічно в багажнику, не знаю, всякий хлам таксистів. Так, і типу, у нас було один раз, ми викликали таксі і попередили, що ми будемо з візком, нам треба порожній багажник. Чувак, а дощ лив страшний. Чоловік приїхав із, звісно, вже забитим багажником, причому візок би там вліз, тобто там можна було просувати. Ні, він розвернувся і поїхав. І ми стоїмо з дітьми малесенькими, з цим візочком. Ну, тобто, наш простір, це про нього, напевно, ніяк краще не говорити. Його просто немає. Скажи, будь ласка, скільки важить візок для Дмії? Ну, перший візок важив 25 кілограм. Тобто його ще, ну, і ліфта в будинку немає. Я важко з одним візочком, як з 25 кілограмами, плюс двоє дітей по сходах умовно. Да, так, да. Я його виносила собі зраночку, потім ми купили просто цей велосипедний замок і пристібали. Чоловік ранком йшов на роботу, пристібав мені візок біля під'їзду, і потім я його відстібала і так ішла гуляти з ним. Тобто, да. Є ще питання? Раз, тоді ми дякуємо Ірі. Дякую вам.